Проект «Україна. Жертва УПА. Місія Романа Шухевича». Це уже не перша книга, яка вийшла з-під пера історика та журналіста Данила Яневського. На сторінках книги автор описує героїзм тих людей, які віддали своє життя за рідну землю. Однак найголовніший урок, який ми маємо нині винести, на думку Яневського, це те, що на ножах нічого не вирішується. І історія УПА має багато чому вчити. Любові до своїх родин, любові до своєї землі, до культури свого народу. І до поваги, абсолютної поваги, толеранції всіх інших. Окрім презентації книги, Данило Яневський має у Рівному і інші плани. Розповідає, що приїхав у місто в пошуках контактів у культурному співробітництві з українською громадою Чикаго та Клівленда. Має надію, що співпраця дасть свої результати. Нові сім'ї, нові проекти, нові враження, якщо хочете, в поєднання двох частин розділеної сьогодні народу. Той, що поза океанами, той, що тут на материку живе. Мосточок зробити. Нині Данило Яневський працює у США і саме там досліджує нові матеріали для написання чергової книги. «Україна. 30 червня 41-го. Авантюри Ярослава Стецька». 30 червня 41-го року. В чому була авантюра Ярослава Стецька? І що таке було ОУН перед війною, і що це вилилось. І скільки безвинних людей порубали просто порубали, як капусту, за його витівку. За його обман Шептицького, за його обман партії і за обман народу. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».